Вітаю усіх, хто нас дивиться. Протест підприємців проти податкових нововведень. Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії представники громадських організацій підприємців, і в цій, і в іншій студії. Зокрема, в цій студії пан Андрій Газелишин, представник громадської організації «Координаційна рада підприємців Тернопільщини». І також пан Микола Булат, представник громадської організації «Підприємці Тернопілля». В іншій студії у нас пан Володимир Гамівко, представник громадської організації «Підприємці Галичини», і пан Петро Мокрій, голова громадської організації «Підприємці Тернопілля». Усіх вітаю. Добрий вечір. Отже, ми були свідками того, що цього тижня підприємці Тернопільщини протестували навпроти обласної державної адміністрації, обласної ради. Потім раптово стало відомо, що і вони говорили про те, що вони протестують проти податкових нововведень, які є загрозою для бізнесу, але не тільки для бізнесу, але й загалом для всієї громадськості. Чому ми деталізуємо? І сьогодні десь майже 8 тисяч підприємців пікетували Верховну Раду. Там ми знаємо, що слухали, яким буде бюджет на наступний рік. І вони вимагали, щоб бюджет сформувався на старій податковій основі. Отже, і зараз ми, власне, про це і будемо говорити, чому і пояснювати, чому так гостро підприємці відреагували на проєкт закону, він дуже цікаво називається, про створення конкурентних умов в оподаткуванні та стимулюванні економічної діяльності в Україні. Отже, чим викликаний був протест? Будь ласка. Ну, дозвольте. Справді, Міністерство фінансів України підготувало законопроект 3630, який ви назвали, про створення конкурентних умов в оподаткуванні та стимулювання економічної діяльності в Україні. Досить хороша назва, досить така перспективна назва. І особливо, що стосується цієї назви і що стосується змін, які мали би внестись відповідно до цього закону. Бо з назви не прочитаю, що є загрози. Назва дуже розумна, і зрозуміти, що там є якась загроза, було надзвичайно складно. Перше, ну, ми як дрібний бізнес, ми як середній бізнес, нас зацікавило питання, що змінюється відповідно до нас. Тому що змін там дуже багато, там близько 600 сторінок, напевне, що ні один із депутатів, які мали розглядати це питання, його і не прочитав. Але я коротко зупинюся якраз на тому, що чекало підприємці, наголошую, в 2016 році вже з 1 січня, що працюють на спрощеній системі оподаткування. Якщо б сьогодні прийняли цей закон і прийняли бюджет на основі цього закону? Так, відповідно того, що це якраз ті самі, як називають їх платники, єдиного податку. Ми знаємо, що зараз є 4 групи платників єдиного податку, які працюють відповідно по певних умовах з певною базою оподаткування. А що планувалося? Планувалося зробити, значить, 3 групи. Група А, група Б і група С. Група А – це приватні… Тобто скорочення кількості. Так, ну, відповідно, скажімо давайте, так… Давайте зараз так в загальному, ага. Я ще, для того, щоб пояснити, це групи скорочення чого? Групи були поділені, підприємці, на групи, які платять податок, так? Відповідно, який податок? Бо ми мусимо пояснювати це глядачам. Ваші колеги-підприємці це знають. Ну, те, що було, це перша група, перша, друга група – це були платники єдиного податку, які платили фіксовану ставку. Там від 10 до 20 відсотків, це приблизно від 120 гривень до 243 гривень. І платили єдиний соціальний внесок, це пенсійний фонд. Третя група це, і четверта група – це платники єдиного податку, які платили податок з свого доходу. Тобто там було 4 відсотки. От якщо коротко так розповісти, що хто платив. Зараз це мало кардинально змінитись. В якому розумінні? Перша група – це група А. Це практично залишилась та сама група, яка була першою групою. Це підприємці, які торгують на ринку, які не мають найманих працівників, у яких оборот планувався до 300 тисяч в рік, і їм залишався цей самий фіксований той податок. Тобто тих в межах там десь коло 300 гривень треба було платити, плюс єдиний соціальний внесок. А от друга група, група Б, от там змінилося кардинально. Чому? Туди об'єднувати вони планували дві групи. Це групу другу і групу третю.
ну, вроді би нічого страшного немає, але насправді закладено в тому, що, що люди мали платити. Коли зараз платники єдиного податку другої групи платили там в середньому, це, скажімо так, 700-800 гривень в місяць, то зараз це мало вирости до 4-5 тисяч гривень в місяць. Це, ну, зачіпало досить. По великому рахунку в 10 разів. Це майже в 10 разів більше, так. Чому? Тому що, для прикладу, що, які умови, по-перше, тої групи Б планувалося? Значить, ну, залишалося тих самих не більше 10 найманих працівників, оборот вже збільшували до 2 мільйонів в рік, але базою оподаткування мала бути дохід. Чому полягав дохід? Визначення було складно. Ввели якісь коефіцієнти 0,8, 0,6, 6,5, це в 2017-му, там ще менший дохід. Тобто роз'яснень не було. Не було, і люди, звичайно, щоб стривожилися, люди не зрозуміли. Ще одним важливим моментом тої другої так званої групи Б, це було те, що хотіли, щоб всі платники групи Б поставили в себе касові апарати. Про це поговоримо детальніше. Зараз я хотів би, так би мовити, надати слово пані Людмилі Скакун, яка поїхала разом із підприємцями Тернопільщини сьогодні на пікет до Києва. Ми перед програмою з нею поспілкувалися, і, в принципі, вона, ну, розповіла, з яким настроєм їдуть і чого добилися. Будь ласка, дайте до ефіру. Так, більше 100 чоловік поїхало з Тернополя тільки. Угу. Які відчуття, якби, так скажемо, так, перемога в битві, але не перемога, що в війні. Тобто така маленька якась тактична перемога є в тому плані, що, ну, на сьогодні вони якби зняли цей законопроект і якби були заяви, ну, такі, які б ми хотіли почути. Але з іншого боку, якщо трактувати виступ Гройсмана, який сказав, що вони, ну, начебто згідні голосувати бюджет на своїй основі, але з внесенням змін, маленьких змін податкове законодавство, яке розбалансувало цей бюджет. Відповідно, зразу виникає запитання, на базі якого законопроекту будуть вноситися ці зміни. Тому я думаю, що нам треба залишатися насторожі, і ми якраз це і хотіли донести їм, що фактично, незважаючи на ці маніпуляції з датою розгляду законопроекту, ми показали, що, ну, фактично за добу ми змогли змобілізуватися людей, підготувалися до акції протесту на 21-22 число. Але, в принципі, за добу ми на сьогодні там по оцінках різних, як то кажуть, телеканалів, але різних служб, ну, від 5 до 8-9 тисяч людей було. Тому що були і за сценою, і були в парку люди. Тобто це ми зробили за добу. Тобто в разі потреби ми зберемо набагато більше людей, якщо будуть якісь спроби, знову ж таки, ну, ввести нас в оману. Тому що це формулювання внесення маленьких поправок в податкове законодавство передбачає якийсь законопроект. І ми боїмося, що це часом не був, знову ж таки, той самий законопроект 3630. І, як то кажуть, тримаємо руку на пульсі. Навіть на Верховній Раді залишилися представники громадських організацій, які сидять там на балконі і, в принципі, контролюють, і в разі чогось, якщо треба буде, то я думаю, що підприємці, громадські місця, вони будуть готові вернутися, якщо треба, і завтра під стіни Верховної Ради, чи там на наступний пленарний тиждень, для того, щоб все-таки добитися і, ну, захистити всі свої вимоги і захистити право на стабільні умови ведення свого бізнесу в таких непростих реаліях нашого сьогодення. Будь ласка. Я би ще хотів доповнити до того, що Люда сказала, що в принципі планувався розгляд цього законопроекту на наступний тиждень, 22 грудня мав початися. Ну, насправді були засідання. Якісь маніпуляції, так, із часом. А тут, коли минулого цього тижня, понеділок, вівторок і навіть ще в неділю почали проводитися акції підприємців, чомусь верхівка влади стривожилася і терміново Гройсман зробив заяву про те, що скликає депутатів на позачергову сесію Верховної Ради для того, щоб розглянути вже в четвер-п'ятницю всі ці зміни і швиденько-швиденько все зробити. Але підприємці показали свій спротив, показали свою організованість, і досить велика кількість, справді, ми по телефону контактували, щоб піднялася і приїхала туди. І це, я думаю, що вплинуло. Вплинуло на те, що вони зараз
вирішили не розглядати. Хоча по регіонах, ми бачимо зараз на екрані, не дуже аж масові протести були. Ну, приходили підприємці, але не настільки масові. Власне, ну, яка це причина, як ви гадаєте? Ну, не настільки масові, тому що ми бачимо, ну, є кілька людей, але ми знаємо, протести були набагато масовішими. Ну, ви знаєте, я скажу так, що підприємці – це такий категорія таких людей, які тяжко запрягають і довго запрягають. Ми пам'ятаємо попередній податковий майдан, там також спочатку були такі малочисельні акції протесту. Знаєте, підприємці, вони, кожен має свою справу, десь тяжко… Занурений в своєму середовищі. Так, в своєму середовищі залишити. Але коли вже прижимає, це робить, коли влада робить, ну, грубу помилку, робить такі спроби прийняти закон, ну, його треба було назвати закон про знищення бізнесу в Україні. От. Тут тоді підприємці вже, звичайно, почали десь і підніматися. Я думаю, що це питання часу, і акції будуть ще набагато більш чисельніші, і навіть це не допоможе, що відклали вирішення цього питання. Тут треба питання податкової системи рішати кардинально. І не треба нікого тут страшити касовими апаратами, треба просто зробити нормальну податкову систему, нормальний закон про РРО, нормальний закон про прибутки, про видатки. Ви ж бачите, у нас же оподатковуються в Україні навіть податки. На витрати можна віднести тільки ЄСВ, більше нічого, розумієте? Пенсії, податки сьогодні оподатковуються. Це нонсенс. Для мене взагалі, ну, бачите, влада, вона багато вже наробила багато дурниць, вони війшли в кураж, вони взагалі не розуміють, що вони роблять. Вони вже вирішили добити все до кінця, прикриваючись якоюсь фірмою, яка створювала цей податковий кодекс новий. Я хочу, мені тоді цікаво, а для чого тоді Кабінет міністрів? Я сам можу бути, замінити весь Кабінет міністрів, наняти фірму, яка там складе податковий кодекс, заплатити їм кошти. І чи там возьмемо якогось там чоловіка там з села, з колгоспу, поставимо, то він за гроші, дамо йому гроші, і він, по-моєму, найме сам фірму, тут вже, щоб скласти податковий кодекс, вже доходить до абсурду, розумієте? Але питання в тому… Можна наших науковців замовити. Прошу? Кажу, наших науковців можна замовити. Ні, так, це науковців можна замовити, а замовляють кого? Взагалі не пам'ятаю. І за які кошти, за чиї кошти, і скільки б на це пішло, ми ж нічого не знаємо. Але сама суть цього закону, що там було закладено, це закон. Вони, влада каже, що там нам МВФ, МВФ нас заставляє. Але вони не говорять, що вони тільки беруть цю частину, яку підприємець має заплатити. І вони про цю частину говорять, умови МВФ. Але вони не говорять, що ще говорять про інші частини. Видатки, витрати, пільги і так далі. І так далі. Це має бути цілий комплекс. Має податкове законодавство йти на розвиток економіки. Не можна сьогодні обкладати податком цих, які сьогодні працюють, один і той самий опорот, додати йому податки. Треба створити таку законодавчу базу, щоб на другий рік підприємець збільшив обороти, тоді він може збільшити податки, але він ще зато і збільшить робочі місця. Також будуть податки. Це загальна система, і тут можна не треба чогось видумувати. В принципі, такого можна взяти сусідню Польщу, успішно розвиваючася країна, скопіювати прекрасне законодавство. Є і касові апарати, є і нема касових апаратів мікробізнесу. Тут не питання не в касових апаратах. Питання в законах і питання як розвитку бізнесу, як розвиватися бізнесу по цих законах. А якщо створювати сьогодні, робити податковий кодекс, щоб на рік чи на два закрити там якісь питання, діри, ну це шлях нікуди. Завжди має бути підприємство, чи підприємці мають розвиватися. І тому ми бачимо, скільки ми відстаємо від Європи. Якщо ми не будемо розвиватися, ми далі будемо стояти на місці і йти назад. Гаразд. Я вам дякую. Ну, ми продовжимо зараз аналізувати, власне, ті загрози, які ніс цей законопроект, для того, щоб, ну, можливо, хтось з підприємців ще не розумів, і громадськість, головне, зрозуміла. Нагадую нашим глядачам, що ми в прямому ефірі, і до нас можна телефонувати. Телефон 25 25 97.
у студію. Відповідно, можете ставити свої запитання підприємцям, можете висловлювати свої побажання. Підприємці теж можуть телефонувати, якщо в них є якісь свої зауваження і додаткова інформація. Нагадую, що ми обговорюємо сьогодні, власне, протестний рух підприємців проти податкових нововведень, які мали бути прийняті сьогодні чи заслухані. Толком ніхто і не зрозумів, наскільки я розумію. Гаразд. Ми вже сказали, що цей законопроект ніс загрозу того, що збільшувалося оподаткування для окремих груп підприємців в 10 разів. Давайте розберемося от в цьому аспекті детально, бо треба нам пояснити. Бо стороння людина подумає, а підприємці не хочуть платити податок. Аж країна має розвиватися. А як вона має розвиватися, якщо там не збільшити податок? Ну, це я так просто примітивну схему малюю, відповідно, так багато людей може подумати. То давайте зараз пояснимо, чому підприємці не можуть збільшити цей податок, платити більше цей податок? Ну, якщо по цифрах розібратися. Для прикладу, ну, кожен з нас є підприємці і знає, що в нинішніх умовах націнка там 20, 25, ну 30%, ну погодься зі мною, пане Микола, що це саме вища націнка, яка може бути. Чому? Це різні товари. На різні товари, можна... так, на різні товари. Але просто ці націнки, які є, вони не дозволяють більше підносити, це раз. А друге, не дозволяє наша купівельна спроможність. Це ринок сам диктує. Гаразд, розбираємося з ситуацією. Прошу іншу студію підключатися. Тобто в нас так, купівельна спроможність суспільства падає, так? А податки збільшуватися, точніше, націнка на товари збільшуватися не може, тому що впала купівельна спроможність, ви не можете піднести, бо люди і так купувати не будуть, так? Тільки найнеобхідніше. А податок хотіли підняти, так? Ну, схема така. В 10 разів. Ну, схема така. Справа в тому, так. Я вибачаю, справа в тому, що почнемо з того, що люди до кінця навіть не знали, от про що говорив пан Андрій. Розумієте? Тому то нам поставили воза, поставили воза поперед коней. Люди навіть вийшли тому, в більшості, тому що вони просто їх хотіли застати, бо так, як врасплох, так? Тобто от ми вам робимо те, що ми вам даємо, а ви вже будете там дивитись уже з того, що вийде. Але ми ж розумієте, ну, ми повинні розуміти, що нам кажуть, що ми будуємо демократичне суспільство. А демократія – це, як відомо, це влада народу. А народ, як виявляється, ніхто не спитав. І навіть не хотіли радитись з тими ж підприємцями. Давайте зупинимося. Уточнюю. Тобто з підприємськими громадськими організаціями, ви представляєте всі якраз громадські організації, тому ви тут в студії, не радилися щодо цього нового законопроекту. То це кулуарно робилося. Це не було ні на рівні київському, ні на всеукраїнському, ні на, ну, ні на якому. Практично ніхто ніде не радився. І взагалі, згідно закону, всі зміни, що стосуються бюджетного кодексу, всі зміни, що стосуються бюджету, повинні вноситися до Верховної Ради, розглядатися і прийматися за півроку до початку нового року. Тобто до 1 липня вони повинні були прийняти ці зміни, що стосуються законодавства, і всі би знали, і тоді нормально розробляти бюджет, який повинен був поданий бути до 15 вересня, і тоді розглянути його, і тоді нормально приймати. Тобто... А тут роблять за тиждень і ставлять перед фактом. Гаразд. А ви сказали згідно закону. Тобто на сьогодні є якийсь закон, який чітко, ну, наскільки я розумію, про бюджетоутворення, так? Прийняття так. бюджету, який регламентує певні такі зміни, і по великому рахунку, чи Кабінет міністрів, ініціюючи цей законопроект, чи депутати порушують закон, так? Так. У нас, напевно, ще потрібно написати ще один закон, який би ніс якесь покарання за порушення закону. Зараз треба тільки просто... А можна доповнити? Гаразд. Чи часто так трапляється в нас? Давайте розберемося в цьому. Чи часто трапляється, коли приймаються зміни, які стосуються податкового навантаження на підприємців,
і які не узгоджуються з вами і не приймаються завчасно. Чому я це запитую? Це дуже важливо. Тому що, якщо ми хочемо розвиватися, ми знаємо, що країни, які стало розвиваються, це Німеччина, це, там, наприклад, Японія. Ну, колись в Радянському Союзі теж таке було, там, п'ятирічки планування. Але там планують на 25 років. І оці податки, і всю цю систему, вони швидко не змінюють для того, щоб бізнес міг вибудовувати свою стратегію на 5-10 років, щоб люди там взяли якийсь кредит так, на 20 років так, і розвивали бізнес. Ну, коли там 50 разів змінять податок, то, відповідно, він не зможе свій бізнес розвивати так, як планував. То мене і цікавить, наскільки часто змінюються, власне, ці податкові ставки для підприємців. Будь ласка. Дуже гарне запитання. Уявіть собі, що сьогодні хотіли зробити зміни до податкового кодексу. Як працювати з 1 січня? Коли в заяви вже проходять терміни подачі заяв на загальну систему переходу, на спрощену систему переходу. Людина взагалі не знає, на яку систему їй писати заяву. Ну, я думаю, для наших глядачів можна було б провести порівняння. Ну, уявіть собі, що графік маршруток громадського транспорту, я маю на увазі, в Тернополі і тролейбусів, змінювався би там за годину до того, як ви вийшли на вулицю. Так, от люди їдуть зранку на роботу, а оказується, що сьогодні вже по цьому маршруту не третій маршрут вже не йде на Дружбу, а на Східний масив, так чи ні? Треба тоді, значить, пересідати. І так, ну, це аналогічно. Ну, у нас законодавство передбачено, що цей закон мав бути до 1 липня, зміни в податковий кодекс до 1 липня повинні були бути прийняті, щоб вступити в дію 1 січня. Ну, там йшлося або про 1 липня, або про 1 лютого. Тобто були такі кулуарні розмови, що могло бути з лютого, могло бути з липня. Ні, ну, то з лютого, але це порушення закону. Його в дії вони планували. А так, як з паном Петром, я вже це наголошував про те, що вони повинні були, коли його подати повинні були. Взагалі, податковий кодекс, коли приймався, розмов було теж багато. І був той податковий майдан, і все решту. І було прийнято, я не пам'ятаю статті, в якому записано, що накладається мораторій на внесення змін. Але, на жаль, наше законодавство так побудовано, що, як кажуть, наш закон як дишло. Куди повернеш, туди і вийшло. Щоб хочуть внести – вносять. Хочуть навіть заднім числом – вносять. Є такі варіанти, що стосується особливо податкового законодавства, що вносять заднім числом, що приймають в вересні місяці, а починають діти з 1 липня. Є. Зараз ми не будемо зупинятися на тих нюансах, але є таке. Тобто наше законодавство міняє. Міняється. Ну, чуть не кожен місяць, напевно, що я колеги зі мною погодяться. Попередній рік. Але справа в тому, що навіть та влада тоді запрошувала підприємців. Я знаю, запрошувала і все-таки спілкувалися. Хай це було напівформально. А тепер, виявляється, та влада, як завдяки людям прийшла до влади, скажімо, і тепер взагалі не рахується з нами. І ще я хочу сказати, чому така мала кількість людей виходить? Тому що я просто от слухав людей і сам якби робив висновки. В більшості підприємців було по 5, по 10. Я слухав, в одної жінки 15 точок було. І в неї залишилась одна. І це в більшості людей, от кого підприємця не спитаєш, у них практично лишилися вони самі з одним, можливо, продавцем і сам підприємець. Тобто у нас вже падати просто нема куди. І тому всі зміни, які стосуються хоч трошки, якщо з нас будуть брати інше, це вже, тобто, нам вихід один. Або закопуватись під землю, бо вже нема куди падати, або підніматися. Але підніматися – це що значить? Значить, дати можливість розвиватись бізнесу. А дати можливість – це створити умови, при яких ми будемо не виходити, а будемо робочі місця створювати. Коли ми будемо розвивати якусь, не тільки продавати так щось, а й виробляти щось. От за це треба говорити. Зробити зустрічі з підприємцями, які щось продають, щось виробляють. Тобто от тоді, можливо, щось до якогось консенсусу можна буде прийти. А так, виходить, знову ж таки, демократії у нас немає. Ну, попередня влада, я, наскільки знаю, завжди запрошувала до розробок законів різних наших науковців з нашого університету економічного. Тому мене дуже дивує, що звертаються до якихось закордонних фірм, незрозумілих, і платять кошти, Бог зна кому. Тому
Тому питання таке, ну, але це вже питання до влади, це вже зовсім інше питання. Знаєте, це вже питання десь і відмивання коштів, і розкрадання. Ми сьогодні, якщо говоримо про податок, то я хочу сказати ще так два слова, про, щоб люди зрозуміли, щоб були збільшені податки, треба розширити сьогодні бізнес. Бо не можна з одної корови видоїти тонну молока. Це, ну, тут всім зрозуміло. А з підприємця хочуть видоїти більше, чим він дає. Не може він дати стільки, скільки їм там треба. Тому треба розширювати оце кількість цих курів, щоб вони давали молоко. Це так по-простому. Підтвердження пана Петра, я можу сказати таке, що на мою думку, що в прийняття цього закону не було ніякого аналітичного фінансового обґрунтування. Розумієте, там нічого не рахувалося. Фактично, якщо от зараз приходить закон, він приймається, так? Ніхто не прорахував, чи збільшиться кількість податків, чи зменшиться. Аналітично, я думаю, що воно би було наоборот. Бо тому, що кількість бізнесу пішло би в тінь. Дуже багато би просто знялися з підприємців. І, можливо, працювали би, а можливо, би просто аналізуючи свою діяльність, вони би не працювали. Розумієте, от в чому діло. Тим більше, що зараз в такий час, коли йде встановлення місцевого самоврядування, тобто є зміни в місцевому самоврядуванні, тобто є об'єднані селищні ради, міська рада має більше повноважень, так, на урядування свого фінансування. Вона зараз не може прийняти бюджета для того, бо тому що вона не розуміє, на якій основі буде діяти. Правильно чи ні? І от в тій темі є повне нерозуміння. Так же само, от моя така думка, що влада, починаючи з 5-го, там, 7-го років, весь час хоче знищити спрощену систему. Те, що називається зараз, вони приймають зміни, це є знищення. Просто спрощена система не може бути з таким кількістю всяких змін, розумієте? Касовий апарат, нова звітність. Внаслідок того, ти повинен набирати собі бухгалтера, щоб все це правильно забезпечити, розумієте? І фактично наше законодавство не дає можливість навіть підприємцю всі свої витрати в законному полі внести в свої, типу, в витрати. Бо тому що дуже, якщо ти вносиш, то треба знову ж цілу кучу процедури, моментів. І моя така думка, що до певного рівня обороту, який, наприклад, є підприємців, він має бути звільнений від нагрузок податкових. Він має платити, наприклад, там, зарплату, соціальні внески, ну, там якісь патенти, т.д. і т.п. Але от таку нагрузку, яка в нас зараз існує, в ті пропозиції закону, які мав бути прийняті, ну, це просто буде, знаєте, заганяння або в тінь, або просто відходити від заняття підприємською діяльністю. Ну, кажуть, от мене цікавить, ми якраз от в прямому ефірі, ви підприємці, і ви зможете сказати, правда це чи неправда. Тому що ніхто тут тінь не вимірює, і, наскільки я розумію, і виміряти її неможливо. Але кажуть, що, ну, наприклад, на Тернопільщині це так майже 45% тінь саме через от цю систему податкову, яка не працює на те, щоб він показав свої доходи, нормально оподаткував і не робив собі зайвий клопіт на голову. Після прийняття цього кодексу, то вже буде не 45, а 90. Я запевняю, якщо б вдалося було їм сьогодні проголосувати. Тобто, грубо кажучи, наповнення до бюджету би впало. Істотно. Звичайно. Істотно. Ну, дивіться, ще я один приклад хочу. От хочуть бюджет, потрібно кошти. Ми сьогодні все говоримо про малий бізнес, та малий бізнес хочуть обкласти податки. Ну, але ж я ніде не чув, щоб для великого бізнесу, там наоборот трошки дещо знімається, з 20 там, до 18. Розумієте? Я ніде не чув, щоб великий бізнес там якимись податками обкладали. Сьогодні вирішили прийняти закон, обкласти податками непосильними малий бізнес. А ми ж прекрасно знаємо, як платять бізнес, як великий бізнес сьогодні платить. І великий бізнес сьогодні практично взагалі нічого не платить, бо там іде тіньова економіка, там йдуть відкати, там йдуть гроші, там за посади платять, Бог знає, які гроші. У них доступ більший до влади. До влади, так. Власні телеканали і власні політичні партії. Я ще можу додати по тому питанню таку річ, розумієте? От якщо прийняття таких законів, вони настільки недосконалі, по-перше, процедурно вони
вони з порушенням закону йдуть, ну, по часу, по всьому, і воно приймається, розумієте, воно робить таку нашу обстановку от в країні, зокрема в Тернопільській області, щоб ніякі гроші до нас не прийде, ніякий бізнес, ніяких вливання капіталу не буде. Бо тому що фактично Тернопільська область є така напівдотаційна. У нас тут також вже знищена майже вся промисловість, яка була, у нас тут в розрусі, нічого не працює. Тобто, навіть цей бізнес малий, який би мав бути якось в як бути компонентом і працювати разом з великим бізнесом, який були б заводи, фабрики, які б давали роботу великим людям. Це було б взаємопов'язано. А зараз такий час, якщо вони таке роблять такі зміни, тому і не буде ніяких вливань в інші сфери. Буде просто зменшення і зменшення і зменшення. Розумієте? Думаю, що так, я підтвердження ваших слів, просто скажу, що такий розклад. Так, приватні підприємці складають в грошовому еквіваленті в фінансових надходженнях до бюджету невелику суму. Але це мільйони людей, які зайняті роботою, які мають свою роботу, які забезпечують роботою своїх найманих працівників, які дають прожити сім'ям тих найманих працівників, які просто ходять до роботи. Багато вони не заробляють, але вони ходять до роботи, вони чимось зайняті. Коли зараз прийняти, вони перейдуть або в тінь, так як казав пан Петро, 90%, а це дуже складно, або підуть на біржу, а це величезний тягар для держави, або виїдуть за кордон, що багато хто добивається того, або буде революція. Люди терпіти цього не будуть. Не будуть цього терпіти. Чому? Тому що ми трошки перервалися на того, а якщо по цифрах, для прикладу, якщо приватний підприємець, ну, скажімо так, нормальний приватний підприємець, який працює, має там рух і так далі, приблизно оборот його, оборот, тобто не дохід, а оборот за рік становить 1 000 000 гривень. Ну, який дозволяється, згідно закону, попереднього закону, що було. Значить, як рахують зараз, згідно того законопроекту, хотіли порахувати гроші, скільки людина повинна, скільки підприємець повинен заплатити. Значить, зробили такий коефіцієнт 0,8. Що це означає? Це означає, що твої витрати, порахувала держава чомусь, становлять 80%, тобто 800 тисяч – це твої витрати. А з твого чистого вже доходу, тобто з тих 200 тисяч, ти повинен був заплатити 20%. З 200 тисяч 20%. Це і ще до того всього єдиний соціальний внесок. І в загальному, це ми вже рахували на початку, говорили, що це близько 70-80 тисяч в рік. Це велика сума. 20%. Ми говорили про те, що націнка 25-30%. Це націнка на товар. А ще треба врахувати всі витрати, оренда, зарплата і т.д., і т.п., і тому подібне. Тобто, виходить, що заробив 20% і віддай 20%. Останнім часом люди взагалі по собівартості все продають. Тобто, буває, вже просто так. Іде розпродаж того товару, який, в принципі, в якійсь мірі люди накопили, деякі люди. Іде просто розпродаж товару по собівартості. І, вибачте, ми взагалі нічим. Тобто, через деякий час ми будемо просто на нулях і закриваємо бізнес. Тобто, зараз йде розмова про те, що не просто мають піднімати, а зараз йде розмова, що податковий кодекс повинен створити умови для того, щоб розвивався бізнес, щоб створювались робочі місця. Тобто такі умови, при яких підприємець буде зацікавлений створювати робочі місця. Ми цих умов не бачимо. Дивіться, можливо, от ми цю тему зараз обговоримо, але тільки в іншому напрямку. Все ж таки місцева влада ближча до підприємця. І, можливо, з нею треба спілкуватися, але ми перервемося на сюжет, власне, коли ви зустрічалися з владою, коли ви пікетували, і влада відреагувала, вона прийшла. То я пропоную зараз переглянути сюжет і ще раз переслухати коротко ваші вимоги, тоді, які були. І далі поговоримо про це. Уведення касових апаратів і підвищення податкового навантаження на малий і середній бізнес, що пропонується урядом, буде мати негативні наслідки для економіки України. Частина підприємців не зможуть працювати за новими правилами, частина піде в тінь. А споживачі однозначно отримують підвищення цін на товари і послуги, стверджують підприємці-мітингувальники. Якщо сьогодні підприємець показав оборот 1 000 000 гривень, оборот,
це не дохід, це тільки його валовий оборот. І держава сьогодні йому пропонує 85%, ми вважаємо, що це твої витрати. З 15 решта ти повинен заплатити, грубо кажучи, 20, ну, в нинішній редакції це 18% податку. Тому по наших підрахунках та людина, яка чесно до сьогодні працювала і маючи можливість декларувати до 1 000 000 гривень, вона сьогодні десь місяць повинна буде віддавати податку з доходів десь 2-2,5 тисячі гривень. При тому, що донедавна ці люди платили по 200 гривень. Ви вважаєте, що сьогодні на часі малий бізнес сьогодні потягне в 10 разів збільшення цього навантаження. З іншого боку, якщо навіть він це потягне, ми розуміємо, що це все відіб'ється на споживчому кошику наших людей. До підприємців одразу вийшли представники обласної ради та обласної держадміністрації. Вони запросили мітингувальників до своїх кабінетів, аби вислухати вимоги. Перший заступник голови обласної ради Василь Деревляний каже, що допомагатиме підприємцям лобіювати їхні інтереси через народних депутатів у Верховній Раді. Ми весь час будемо підтримувати як президію, так і сесійному залі про підтримку однозначно і здійснювати оцей тиск громадськості цілої області на Кабмін, на адміністрацію президента, на Верховну Раду, що вони дослуховувалися до тих проблем і включалися у їх вирішення, у допомогу підприємцям. Підприємці скаржаться, що ці новації чомусь не були обговорені із представниками малого і середнього бізнесу. Вони вимагають відтермінування цих змін, а також звертають увагу на те, що урядовці усі новації спрямовують тільки на невеликі підприємства України. На жаль, чомусь держава ставить собі за завдання, у нас складається таке враження, це знищення малого і середнього бізнесу. Не розуміємо тільки, чому саме звертають увагу в першу чергу на тих трударів, по суті, вчителів, інженерів, простих робітників, яких в кінці 90-х життя викинуло і виштовхало практично з їхніх робочих місць і заставило їх піти на базари і на кіоски. Ми рахуємо, що в першу чергу вони варто було б братися за наших олігархів і мільйонерів, яких дійсно є що потрусити, які дійсно можуть дати величезний поштовх для розвитку економіки нашої держави. Зміни оподаткування, які пропонує уряд, також можуть негативно вплинути на економічну частину реформи децентралізації, наголошують підприємці. На сьогодні на місцях влада повинна також усвідомити, що без малого середнього бізнесу запланована реформа децентралізації, вона просто не буде мати ефекту. Тим більше ми читаємо в законопроєкті, що виявляється саме на місцеві бюджети влада планує покласти відшкодування 75% вартості цих касових апаратів. Я думаю, що місцевій владі також варто звернутися до уряду і запитатися, де в сьогоднішній час повинні взяти кожному підприємцю, а це приблизно, якщо взяти 75%, це біля 5-6 тисяч гривень для відшкодування. Тому, знаєте, набридло слухати брехню, оці пусті обіцянки в той час, коли можна дійсно реально щось змінити. Підприємці обіцяють і надалі проводити акції. Якщо наступного тижня їхні вимоги не будуть почуті, проводитимуть всеукраїнську акцію протесту біля стін Кабінету міністрів та Верховної Ради. Ось, власне, в матеріалі йшлося, бо тоді планувалося, що буде пікет наступного тижня, а так воно все, події швидше відбулися, і довелося вам цього тижня відстоювати свої права. Отож, місцева влада. Я пам'ятаю, от в цей день я з оператором вже був біля адміністрації, я бачив таке вперше. Це хоча б один маленький плюс новообраної місцевої влади. Підприємці ще не підходили до адміністрації, представники обласної державної адміністрації і обласної ради вже вас чекали. Вже чекали. Допоки ви підійшли, ми вже взяли у них коментар. Ну, хай це невеликий плюс, але вже плюс. Але це говорить про те, що вони готові до діалогу, і, можливо, підприємці через них, рад чи разом з ними, могли би доносити до уряду і до парламентарів у Верховній Раді, які саме податки треба вписувати в законопроєктах, як має працювати цей податковий кодекс. Може, вони просто не знають, як він має працювати, та й пишуть таке, що вам не підходить. Чи не підходить економіці і країні загалом. Ось в чому річ, от до чого я веду. Наскільки тісно ви співпрацюєте з місцевою владою, наскільки можна працювати? Адже сьогодні, зауважте, і децентралізація, місцева влада мала б більше бути зацікавлена
з вами співпрацювати для того, щоб бюджет місцевий розвивався. Це зрозуміло, що влада зацікавлена. Вона ж розуміє, що якщо знищать бізнес, то і доходів місцеву владу не буде відповідно. Так що це закономірно, що вони перші прийшли. Вони більш зацікавлені, тому що вони ж мають... Тобто ефект від децентралізації все ж таки є. Хоча, наскільки ми чули, що, як сказала уже центральна влада, що гроші, які прийдуть на місцеву владу, 70% чують, мали б забрати. Тобто в результаті децентралізації фактично то і не буде. Тобто трошки, от зараз такі умови. Ну, ви трошки, маєте трошки, на увазі касові апарати. Касові апарати. Ну, Так, трошки уточнення. Там ті всі зміни, що мали бути згідно того закону, і ті, які мали би пройти в бюджеті на 2016 рік, справді досить зачіпали місцеві бюджети. В якому розумінні? Ну, зараз, для прикладу, місцевий бюджет отримує податок з доходів фізичних осіб. Міста обласного підпорядкування отримують 60%. Новостворені громади обіцяли їм те, що їм будуть давати ці 60% податку з доходу фізичних осіб. В цьому новому залишили, вроді би, те, що є. Але єдиний податок зараз йшов в місцевий бюджет. Згідно цих нових положень, його хотіли віддати до загальнодержавного бюджету. А це ж знову то. Це вони розраховували, що вони багато... Ну, збільшити, ми чуємо про це. Але знову ж це вони хотіли забрати. І багато-багато інших нюансів. Тобто місцева влада і місцеве керівництво розуміє це. Я депутат міської ради, і ми вже розглядали бюджет, проєкт бюджету. Тобто ще сесії не було, сесія буде 22 грудня, але ми вже розглядали проєкт бюджету. Побудований він поки що, і це зрозуміло, на тих умовах і на тих пунктах закону, які є зараз. Не ті, які будуть, але вони прорахували. Що ми отримаємо, що місто отримає, для прикладу, в 2016 році, якщо є ці закони, що зараз, і що місто отримає, якщо будуть інші закони, то місцевий бюджет, якщо би на цих законах, які є зараз, буде профіцитний, тобто з прибутком. Якщо будуть ті закони, які хотіли ввести, це вже получило все, місто би мало мінус. Мінус, конкретний мінус. Тобто це ніяка не децентралізація, це не підтримка місцевого самоврядування, коли забирати гроші, яке заробило місто, яке заробив бізнес в місті, забирати туди до Києва. Яка централізація? Мені важко зрозуміти. Його ще треба заробити. Гаразд. Тепер давайте, бо ми вже і говорили про касові апарати, і йшлося це в нашому сюжеті. То скажіть, будь ласка, в чому тут загвоздка з цими касовими апаратами? Можна я скажу? Будь ласка. Загвоздка з касовими апаратами. Ну, фактично, я сталкувався і сталкуюся зараз з касовими апаратами. Бо що означає введення касового апарата на спрощену систему? По-перше, це є само придбання касового апарата. Розумієте? Ну, кажуть, що вам 75% мали, згідно нового закону, звідки місцеві повернути? Я не знаю, але так написано. Якщо ми би надіялися весь час на те, що нам мають зробити, вони, бачите, перед Новим роком весь час щось зроблять. Минулого року зробили, були там нові введення, то бухгалтери до 2 місяці розхльобували ту тему. Того року те ж саме було в намірах те ж саме зробити. Що таке касовий апарат? Тобто все ж таки є якась традиція у влади для підприємців під Новий рік? Бачите, ну традиції є. Чесно говоря, і не тільки в цієї влади, а фактично ми бачимо підприємственность влади в тому тій позиції одночасно. Ми знаємо, давно в 4-му році була помаранча революція, і ми в 5-му році теж так само отут біля обласної ради бастували були, страйкували, бо тому що теж було нововведення. І та, що тепер зараз нова влада в нашому обласній раді, вона теж так само ж була. І вона була проти цього. Одні втікали, другі то. Зараз вони ніби вже вроді навчені горким опитом, вже виходять на зустріч, знаєте, бо фактично думають, що можливо буде і зміна її скоро, знаєте, і навіть місцевої такої, бо тому що треба йти на зустріч і на контакт з людьми. Ми зараз затронули касовий апарат, але ми відійшли в сторону насчет того, як до чого. Фактично, розумієте, вся проблема в тому, що ніхто не робить діалогу з організаціями між підприємців чи іншими громадськими організаціями. Розумієте, і в цьому є прогалина. Тому є. Є два варіанти. Або ми робимо діалог з громадськими організаціями і разом з ними, враховуючи всі там, ну, по напрямках організації, виробляємо чіткі стратегію і чіткий закон, на якому ми будемо задоволені, перші підприємці, в простоті ведення свого бізнесу, малого, маленького. Я думаю, що в нас вже мікробізнес, бо тому що врахуванням ще пройде часу, його взагалі ніякого не буде. А владі, щоб вона отримала
певні податки, розумієте, от, вливання в бюджет. І це можна знайти. Не треба обтяжувати підприємця лишньою бухгалтерією, лишньою звітністю. Щоб обслуговувати бізнес, треба мати висококваліфікованих спеціалістів, які закодують касовий апарат, обслужать його, зробити систему кодування і т.д. і т.п. І по ходу будуть тим це обслуговувати. Ну, також... дивіться, ми не повинні поверхнево це пояснити, бо ми зараз пояснюємо не тільки для себе, так? Ми пояснюємо для наших глядачів, для того, щоб вся Тернопільщина зрозуміла, в чому сіль цієї проблеми, в чому загроза. Бо, власне, їх, для них загроза – це те, що ви говорите, що якщо б це все було введено, піднялися б ціни. От сьогодні цього ніхто не хоче. І пішли б в тінь, і, напевне, звільняли б людей, яких ви наймаєте. Тобто для всіх це є загроза. Але про касові апарати давайте так. Бо як сприймає людина, яка приходить до вас, де є касовий апарат? Ну, можна от я на своєму прикладі. От скажімо, в чому моя боязнь? Ну, скажімо, от ми приходимо в сільпо, так? Ми знаємо, є там касові апарати. Так. Є ціна там, відповідно якого товару, людина приходить, бере і платить саме ту ціну, яка написана на тому товарі. В принципі, так само ми і повинні бути всі підприємці. В цьому нічого поганого людина немає, бачить. Так, всі підприємці повинні, тобто ми повинні задекларувати, скільки відповідний товар коштує, і відповідно цей товар ми продати повинні по такій сумі. Але, от скажімо, чого я боюсь? Я розумію, що є торговий центр, умовно, і є, скажімо, інтернет. Так? Інтернет, зокрема, завжди нижче продає, ніж офіційні ціни. Тобто я не можу зробити вже, по касовому апарату, я не можу вже зробити знижку, навіть якщо людина цього захоче. Немає гнучкості. Для підприємця дуже важлива сама гнучка система, коли він сам може. Можливо, він хоче взагалі цей товар продати по собівартості, щоб хоча б вернути гроші. Але от касовий апарат аж ніяк. Получиться там куча цих паперів. Оцих, тобто що, змінити ціну, збільшити чи зменшити, ви що повинні зробити, коли є касовий апарат? Я чесно, я навіть не знаю. Тому що там... Хто знає? В кінці кінців, якщо змінить ціну, все одно прийде податково, все рівно оштрафує. А вони так. От, а вони кажуть, ви маєте... Ні туди, ні сюди змінювати. Ні, скажімо, вони будуть рахувати, що я продав по повній програмі, скажімо, умовно, товар, так? А я продав по собівартості. Давайте я об'ясню, як для касового апарату. Для того, щоб продати товар через касовий апарат, він має бути закодований по повністю, по назві, яка повністю регламентує назву, що стан товару, а також ціна. Розумієте? Інформація ця іде одразу в електронному варіанті? Так, вона є в даний час в електронному варіанті, вона одразу передається. Онлайні. Вона передається на центральний сервер, розумієте, яке зафінансовує. В тебе є, ти маленький бізнес маєш один касовий апарат. Ти можеш зробити чуть-чуть там гнучку систему там по вазі, по цьому, там трошки лавірувати. Але ти не зможеш того робити, що казав попередній товар, розумієте? Ти не зможеш того, бо тобі зразу зафіксує і передасть в сервер. Потім ти по своїх накладних тих будеш довго мучитися, щоб з того вивести кінець. Чи ти отримав прибуток, чи ти не отримав, розумієте? І оце заглоба малого, я ж перед тим казав, це буде велика проблема навантаження, одним це в звітності, процедурі, а тим більше підуть після того провірки. Бо тому що ти рано чи пізно будеш помилятися, розумієш? І це буде, буде твій бізнес зупиняти. Ти вже не працюєш півдня, там день, і пішло-поїхало. От це називається, розумієте, от чому боїться, чого боїться малий бізнес. В нормальних країнах, розумієте, касовий апарат стоїть для того, щоб він для внутрішнього використання, тобто підприємець для себе, щоб знав, що він зробив, а потім підкоректував і знайшов суму, обсяг товару, який він продав, і зробив свою звітність. І потім з тої звітності заплатив податки, нормально, тихо, спокійно, всі довольні, розумієте? А в нас хочуть, знаєте, наоборот. От йде віз, а впереді, а кінь ззаді, там, і щось похоже. І приємство влади, виходить, в тому ж саме. Маємо п'ятий рік, скільки там... З Януковичем ще 8 рік ми там ходили, там мітинги податкові мене. І зараз те ж саме. Те ж саме, просто в різній інтерпретації. Краще би було просто спілкування з підприємцями, з громадськими організаціями, брати шаблони іноземні і на основі того зробити чіткі, ясні і на довший час закони. Щоб не то, що ми пройшли півроку і знову закон помінявся. От що в нас є в даний час. Якщо повернутися до тих самих касових апаратів, касовий апарат... Не міг зрозуміти, чому настільки... Добре, його треба купити, але чому настільки підприємці не хочуть касових апаратів? Ти велика частина людей не розуміє. Тому я кажу, що треба пояснювати, щоб вас не тільки громадські організації підприємців підтримували, але й громадські організації інші, які є споживачами, і вони розуміють, що якщо я хочу у вас купити товар, і я буду з вами торгуватися, як на базарі, я кажу, я куплю, але на 50 гривень дешевше.
Тому що в інтернеті така-то ціна. Я на вас буду давити цією ціною інтернету. На жаль, касовий апарат цього зробити не може. Чому? Тому що касовий апарат... Якщо касовий апарат тут немає. В нашому вигляді... Якщо немає, ми зробимо. В нашому вигляді касовий апарат – це є фіскальний апарат, який потрібен для обліку, щоб податкова знала, скільки ти продав. Навіть ж є так, що продають і через касовий апарат, продають і без касового апарата, якщо він стоїть. Але це для обліку того, скільки ти продав. А касовий апарат в нормальному розумінні цивілізованому – це повинен бути для споживача, який отримує товар і отримує підтверджуючий документ, і може потім навіть прийти чек той самий. І касовий апарат для внутрішнього, так як говорив, для внутрішнього обліку, для внутрішнього аудиту, знати, щоб часом десь щось, якісь варіанти не були. А в нас це і звітність викликає по тому касовий апарат. В нинішньому стані. Це податково треба кожен місяць подавати звітність. Та саме продаж, так як ви правильно сказали, зразу все йде на центральний сервер в Київ. Київ зразу бачить, скільки ти чого продав, якщо ти продаєш через касовий апарат. Для чого таке громістське? Для чого Києву це знати? Нормальний облік для себе підприємець. Тобто підприємцям не довіряють. Підприємці хочуть контролювати. Але скажіть, як за кордоном вся ця система працює? Будь ласка. Я вам скажу, що аспекти, які зв'язані з тим. Ну, напевно, держава думає, що ми маємо суперприбутки і хоче з нас вижити якісь гроші. Розумієте? Ну, я думаю, що суперприбутки треба продати по тому, що ми маємо. Не по тому, що ми заробляємо, а по тому, що ми купляємо машини, дорогі квартири, машини, маєтки. Я так думаю, що ті підприємці, не мають маєтків. Якщо він не має маєтків, значить в нього немає надбання, в нього більше нічого не вижмеш. Він заробляє для зарплати своїх працівників, він заробляє якісь гроші на амортизацію, на відновлення чогось, розумієш, на цей автомобіль, яким він обслуговує даний свій маленький бізнес. І пішло-поїхало. Але він цього не може внести, розумієте? А вони хочуть спеціально його вижити настільки, щоб до мінімального, розумієте? Уточнюю, ви сказали, що він не може внести видатки на утримання бізнесу. Багато чого не може внести. Чому не можна внести? Адже це видатки. Ми перед тим задали питання, як за кордоном касові апарати. Дивіться, я зразу по касових апаратах. Треба, по-перше, ніхто не боїться. Я, наприклад, підприємець, я би з радістю поставив касовий апарат і контролював би і обороти, все би це було для внутрішньої контролю і так далі. Але треба міняти податкове законодавство, міняти закон про РРО. Бо сьогодні штрафи, що, наприклад... Закон про що? РРО. Реєстратор розрахункових операцій – це про касові апарати. Розшифровуємо все. Закон про касові апарати потрібно міняти, тому що сьогодні відповідальність підприємця, якщо його працівник зробив помилку на 50 копійок, такі саме великі несе штрафи, наприклад, як той самий же виробник, що виробляє горілку, то так само продавець в магазині таку саму несе відповідальність. Це ненормально. Це не може бути закон, не можна закон про касові апарати відокремлювати від загальної системи оподаткування. Це має бути все в комплексі. Розумієте, це загальна має бути система податкова, розроблена на розвиток підприємства і на розвиток фірми. І от, зрозумів. Підбиваємо підсумок по касових апаратах. Це загалом для громадськості. Тобто ви загалом не проти, але він має бути для внутрішнього контролю. Можна ще докажемо такі пару аспектів, які не були сказані. Розумієте? Ми за нормальний контроль, але в розумному розумінні того слова. Щоб це не обтяжувало вас видатками, так і часом. Якщо воно дасть можливість гнучкої системи, то так. А якщо це буде тільки фіксовано... Розумієте, всі поняття в нас є пов'язані, розумієте? Тобто одне з другим зв'язано. І щоб ми зробили, фактично, щоб ми таке зробили, щоб не було ніколи у нас мітингів. От до того треба йти. Що до того треба зробити? По-перше, треба так зробити, щоб був діалог з тими людьми, хто тим займається. Наприклад, є такий приклад, як в Америці. Там є громадські організації, які курірують ті всі зміни і новшества, а також навчають нових підприємців, дають їм повну базу даних, як це робити. Знаєте, у нас це робиться якось по-іншому, розумієте? От щось придумали десь за кулісами і ввелити, і ти мучишся з цим. От до того ми ще розказували про таку тему, яка своя правда. Там є такий момент, що там є навіть фірми, які забезпечують передачу тієї інформації на центральний сервер. Вони збирають велику суму грошей з кожного підприємця, і ми не знаємо, що за фірма. І ця фірма є в даний час монополістом, розумієте, на тому ринку. Чому? От я зобов'язаний бути загнаний фірмою монополіст і її платити.
Ніхто мене не питав, і ніхто не буде питати інших. Крім того, як наслідок введення касового апарата на малий бізнес, розумієте? Це буде перша фінансова нагрузка на збільшення ціни. Чому? Бо тому що він буде втрачати. Це касова лента, це ну, все, що тим буде, передача. А також, розумієте, ну, як сказати, ціна буде збільшуватися, а ми являємося реалізатором місцевого виробника. Розумієте, основно, хто продає продукти харчування, це є реалізація місцевого виробника. І враховуючи тим, от іменно ті направлені не на весь бізнес, а направлені на малий бізнес. Це буде зменшувати конкурентну основу. Тобто є маленький бізнес-магазинчик, і є великі там супермаркети. Це є зменшення конкурентності, розумієте? І споживач отримає вже іншу подачу товару. Не буде менше мати вибору такого, як мав до того. Розумієте? Це є зменшення. Менше вибору, так. Дивіться, нам треба підбивати трошки підсумки, і наша програма називається «Що робити?». Відповідно, я вас запитаю, що ви будете робити, а ви скажете, що будете робити, і загалом, що робити суспільству і владі місцевій, і владі центральній. Можна? Давайте, коротко по кожному. Буквально декілька пунктів. Ну, аналізуючи все те, що є, і спілкуючись, пан Петро правильно казав, у нас є досить багато науковців в економічному університеті, у нас є кафедра податків. Фіскальної політики, тобто люди, які працюють, які знають, які мають практику і теорію. І знають місцеві бізнес. І знають місцеві бізнес. І це не тільки місцевий бізнес, а взагалі. Ми при зустрічах таких декілька пунктів накидали, для чого, як можна зробити, щоб змінити певну ту і податкове законодавство, і систему в нас в Україні. Перше. Необхідний аудит пенсійного фонду та всієї системи соціального страхування. Аудит державних компаній і державної власності. Друге. Держава повинна відмовитись від субсидіювання державних підприємств. Третє. Держава повинна скоротити свої державні видатки, які надзвичайно багаті. Четверте. Адміністрування податків. Їх потрібно удосконалити. І зменшення податкового навантаження повинно відбуватися постійно. І тоді буде ріст економіки і буде ріст підприємств. Будь ласка. Ну, що робити? Ну, по-перше, спілкуватися з підприємцями. І взагалі я хотів би порадити всім підприємцям, щоб створювали спілки підприємців, де будуть викристалізовуватись люди, які знають цю тему. І цих людей висувати для того, щоб вони могли свої пропозиції від всіх людей. Тобто знизу повинна бути вся інформація, не знизу. Тому що часто виходить, що нам зверху показують людей, тобто або це профспілки, або спілка підприємців, і ніякого контакту з низом немає. От, зокрема, я перш ніж сюди... Ви правильно сказали, що треба бути інциативним, бо завдяки вашій ініціативі ви сьогодні в студії, а це означає, що хтось вас почує на місці і, можливо, закличе для нового діалогу і передати інформацію наверхи. Будь ласка, в іншій студії, що робити? Я би так сказав. Нам треба створити такий простір, ну, мається в виду, в межах України, щоб в нас був кращий бізнес-клімат, ніж в сусідніх країнах, розумієте? А ми зараз витворяємо чорті зна що, знаєте, і наступаємо кожен раз на ті самі граблі. Що це означає? Це означає, що треба щось думати. І логічно підводити до того, щоб зменшити податки і упрощувати цю всю систему. І доступну для кожної людини. Дякую. Будь ласка. На мій погляд, держава повинна відійти від системи контролю заробітку коштів, доходів, а перейти до контролю витрат. Та як робиться в всьому світі. Тому що сьогодні ми бачимо чинок біля державних установ, де сидять чиновники на 1500 гривень зарплати, стоять машини, на яких підприємці не їздять. Так. Оце проблема. І хай би от ці витрати, і би контролювати, от звідки ці кошти. Розумієте? Так в цьому світі робиться. І це, а в нас все перевернуто з ніг до голови. Там підприємець їде на старенькому там якомусь машині, от каже, він на машині поїхав. От де-то він взяв такі кошти. А що їде чиновник, який має 2000 гривень заробітної плати, і їздить на нових машинах, то ніхто чомусь не задає питання, знаєте. Тому треба контроль витрат, а не контроль доходів. І це світовий досвід. Не просто чиновники, взятися треба за олігархів, тому що це саме велика біда. Вони наші саме великі конкуренти, вони не зацікавлені в малому бізнесі, в середньому бізнесі. І, звичайно, вони будуть робити все, створюючи закони під себе.
вони для нас закони створювати не будуть. А до цього часу цим не займаємося. І на цьому ставимо крапку, тому що вже час вичерпано. Але я сподіваюся, що нові представники громадських організацій і підприємців, що ми нашим глядачам пояснили, чому ви проти цих податкових нововведень. І я сподіваюся, що влада вас почула, що ви пропонуєте робити. Я дякую усім, хто нас дивився. Бувайте здорові. Дякую.